А вот это? Да. И мне сразу решать. Одиннадцяте серпня 2022 року довгоочікуваний катер прибув до Відьополю зі славного міста Білгород-Дністровський. Перші пасажири вже покинули борт судна та екіпаж буде готувати судно на зворотній бік до міста Білгород-Дністровський. Тут вже є деякі мешканці Відьополя, які бажають здійснити цей подорож. Сподіваємось, все буде добре у цього маршруту. Компанія, яка буде обслуговувати цей маршрут, буде мати прибуток. І для всіх нас буде дуже зручно мати зручну та швидку поїздку до наших сусідів через Ліман до Білгород-Дністровського. Меня зовут Сандра, и я бы хотела очень сегодня поехать на этом катере. Мне мама говорила, что он ехал с начала 90-х, и уже столько лет прошло, где-то практически 30 лет, а может уже 30 лет прошло. Этот катер старше, чем мы все здесь вместе взяты, но все равно очень ностальгично на нем проехаться. Но я сама с Одессы, поэтому я уже на нем каталась, но все равно я от Видеополя до Белгорода-Днестровска еще не ехала по такому маршруту. И это как раз не прокаточный вариант, а реально как будто бы... маршрут, рейс, как в автобусе. Я хотел думать, если через час можно начаться, я проехал. А так, если надо, то слишком поздно. Саша! Нет, пошел.